Іспанська водяна собака або андалузька – маловідома порода псів. В давні часи її використовували для різної роботи. Вона пасла овець і кіз навіть при відсутності пастуха. Вистежувала водоплавну дичну і приносила її мисливцеві. А рибалки брали її з собою на море, щоб та діставала для них впали у воду предмети. Характер іспанської водяної собачки – спокійний і врівноважений. Дуже віддані сім'ї, грайливі, ласкаві і уважні. Неполохливі і не агресивні, але до сторонніх ставляться недовірливо. Thank you.